Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Коли дивиться на все, що відбувається нині з країною у сфері так званої боротьби з корупцією, коли 70 мільйонів, вдумайтесь, при тому, що Дубілет, один з кращих фахівців в країні, каже, що за 7 мільйонів можна зробити нормальний сайт, а в нас за 70 Наталя Миколаївна робить таке, що не працює. Коли у нас виходять сюди полум'яно розказують про боротьбу з корупцією однієї фракції і самі ж є депутатами за списком цієї фракції і про неї не виходять. Коли у нас борці з корупцією, так звані чесні, дивляться на чужий город, а самі і розказують всім, а самі купляють квартири в центрі Києва за по 200 квадратних метрів. Коли у нас тут недалеко, тут багато згадували пенсіонерів, яких пенсія 1500 гривень. Коли з цієї трибуни борці з корупцією ходять з олігархом Григоришиним в ресторан БАО, де поїсти коштує більше, чим у них пенсія. То я згадую, дайте, будь ласка, 10 секунд, Андрій Володимирович. Мені моя бабуся позвонила і нагадала анекдот. Коли Вовочка дивиться... Будь ласка, 30 секунд. Це на тему виступу. Дайте я завершу. 30 секунд, говоріть, 30 секунд. Дивиться в щолочку, чим займаються батьки в спальні, і каже, боже, ці люди забороняють мені колупатися в носі. Оце стосується всіх борців з корупцією так званих. І провальних чиновників з НАЗК, і цих полум'яних любителів квартир на Івана Франка. Дякую. І, колеги, останній виступ –